На Кіровоградщині неохоче купують казначейські військові облігації. Сертифікатів продали трохи більше 400. Нагадаємо, військові облігації може купити кожен охочий, вартість 1 000 гривень. Наприкінці травня Міністерство фінансів випустило їх на 100 мільйонів гривень із терміном обігу 24 місяці. Власник таких документів може розраховувати на незначний дохід. За патріотизм доплатять 7% річних. Найбільше військових облігацій розкупили в Устинівському районі. Там продали 95 облігацій. Майже півмільйона гривень, отриманих від їх продажу, направлять на потреби українських військовослужбовців. За словами обласних посадовців, у продажу ще лишилося більше 1000 таких сертифікатів. Купувати їх закликають усі, хто має можливість допомогти військовим і коштом обласного бюджету. Ми перерахували 4 мільйони 177 тисяч на субвенції, на допомогу нашим військовим, на придбання предметів індивідуального захисту. Це управління Міністерства внутрішніх справ Кіровоградської області 1 мільйон 177 тисяч і 3 мільйона нашому військовому комісаріату для придбання засобів індивідуального захисту бійцям територіальної оборони Кіровоградської області.